А чи погодилися б ви перенести свій день народження на 13 днів назад? Або чи доречно було б на 13 днів назад перенести дату незалежності або Конституції України? Звісно, що ні. Зараз в інтернеті не тільки можна побачити безліч різних відео зі старовинними православними молитвословами, в яких церковні свята відзначені за старим стилем. Тобто Різдво Христове 25 грудня, Водохреща 6 січня, Покрова Пресвятої Богородиці 1 жовтня, ну і так далі. Але у цих відеороликах автори чомусь не кажуть, що усі ці дати надруковані у старовинних календарях і є церковним юліанським календарем, по якому вже більше як 2000 років живе православна церква. І в Україні, і на Афоні, і в Єрусалимі, і в Сербії, і в Грузії, і Польщі, і в багатьох православних країнах. І ті дати не співпадають з сучасним григоріанським календарем, за яким живе сучасний світ. Тобто, для більшого розуміння наведу приклад. Сьогоднішня дата 11 вересня по григоріанському календарю, а от по старому церковному юліанському календарю сьогодні 29 серпня. І саме цей день є День пам'яті усічення глави предтечі та хрестителя Господнього Йоанна. Зараз лунають заклики від людей, які мають владу, які зараз вчать усіх, в яку церкву треба ходити, і як правильно, і в які дні святкувати православні свята. Вони всі в один голос кажуть, що всім необхідно перейти на григоріанський календар. Дуже дивно, чомусь немає вказівок шановним друзям-мусульманам, іудеям, кришнаїдам, коли їм відзначати свої свята. Деякі знавці історії стверджують, що юліанський церковний календар, яким користується православна церква, залишився нам як спадщина імперської Росії. І саме тому ми повинні перейти від юліанського календаря на григоріанський. Це ж з тієї ж опери, що Україну придумав Ленін. Справа в тому, що григоріанський календар, за яким живе сучасний світ, громадянське суспільство, на відміну від церковного, затверджений і введений в експлуатацію на нашій території в 1918 році не кимось, а саме Володією Леніним. То виходить, що для православної церкви указ Леніна – це закон, щоб перейти на новий стиль католиків та уніатів. Я нічого не маю проти інших релігій і з повагою відношусь до вільного вибору людини. Але тут вже йде конкретне нав'язування, друзі. Але навіть і у ті часи, коли було гоніння на церкву, страшне гоніння, православна церква вистояла і залишилася на старому юліанському календарі. Так от православна церква вистоїть і зараз. І цьому є свідоцтво святого Євангелія. Пам'ятаємо, що сказав Спаситель апостолу Петру. «Ти, Петр, що значить камінь, і на цьому камені я збудую церкву мою, і врата пекла не здолають її». Давайте розберемося, друзі, чому важливо всім православним християнам залишатися на старому юліанському церковному календарі. Якщо Великдень Світле Христове Воскресіння залишатиметься за юліанським календарем, а інші церковні свята і пости відзначати за новим григоріанським календарем, як хочуть сильні мира сього, то що ж буде? От дивіться, друзі, і подумайте самі. Через тиждень після святкування Святої Трійці починається Петрів піст. І якщо Великдень пізний, то Петрів піст буває дуже короткий, менше 2 тижнів. І ось якщо Великдень святкувати за юліанським календарем, а решту церковних свят зрушити за григоріанським, сучасним календарем на 13 днів назад, то тоді виходить, що Петров піст взагалі зникає з календаря. З православного календаря, так. Це з одного боку, але ми, православні християни, знаємо те, що свята нашої православної церкви супроводжуються Божими знаменами, які говорять про істинність нашої православної віри і про правильність святкування нами православних наших улюблених свят. Отже, про чудеса на православні свята. Сходження благодатного вогню відбувається щорічно у Велику суботу напередодні святкування Світлого Христового Воскресіння в Єрусалимському храмі Гроба Господнього.
Мільйони людей відчували на собі благодатний вогонь. Перші хвилини він зовсім не палить, і це факт. Саме 19 січня по сучасному календарю та 6 січня за старим стилем на свято Хрещення Господнього відбувається чудо повернення річки Йордан течією назад. Як тільки під час богослужіння срібні хрести патріарх Єрусалимський і священики кидають з обох берегів у води Йордану, з'являється вир. Йордан закипає і річка кілька хвилин змінює напрямок течії. І властивості освяченої водохресної води по всьому світу є унікальними, що доведено навіть вченими дослідниками. Освячена вода в цей день є цілюща, має унікальну структуру і ніколи не зіпсовується. Не вірите? Перевірте самі. Напередодні дня введення в храм Пресвятої Богородиці опівночі з 20 на 21 листопада за старим церковним юліанським стилем або 3 на 4 грудня за григоріанським ненадовго розпускається верба. Підійдіть за півгодини до півночі до будь-якої верби та переконайтеся самі. Якщо її зламати, то вона так і залишається, що тільки-но розпустилася. В день преображення Господнього 19 серпня на свято Спаса по сучасному календарю на горі Фавор за будь-якої погоди сходить хмара. Ця подія посилає до євангельських подій. Світло божественної, перетвореної плоті Христа на Фаворі було нестерпно яскраве для його учнів. І Господа осяяла хмара. Щорічно 28 серпня за новим стилем на свято Успіння Пресвятої Богородиці біля чудотворної ікони Панагія Федуса на грецькому острові Кефалонія щорічно сповзаються невеликі отруйні змії з усієї округи з чорними хрестиками на голові. Змії нікого не чіпають, не кусають і сповзаються біля цієї чудотворної ікони. Люди там до таких прихожан давно вже звикли, і це є також факт. Біля найбільшого грецького містечка Аргостолі знаходиться каплиця з іконою Пресвятої Богородиці Панагія Метакринакія, що перекладається як Богоматір з ліліями. Щорічно у цієї ікони відбувається диво. 15 серпня по старому стилю і 28 серпня по новому григоріанському календарю в день Успіння Пресвятої Богородиці засохлі лілії оживають і розквітають на очах у тих, хто молиться. Пелюстки цих лілій, які є символом цнотливості, роздаються віруючим у це свято. Саме з ліліями архангел Гавриїл з'явився до Пресвятої Богородиці і приніс їй благу вість про волю Божю, про непорочне зачаття і втілення від неї у світ одновічного Бога і Спасителя Христа. І в Україні, в селі Кулевча Одеської області, щорічно у Свято-Миколаївському храмі до свята Трійці, без будь-якого втручання на іконі Казанської Божої Матері, також розпускається лілії. Це дивовижне явище розбурхує багатьох дослідників, віруючих і навіть тих, хто вважає себе атеїстом. Лілії, які не мають доступу до ґрунту та води, просто починають розпускатися, обрамляючи обличчя Діви Марії. Жоден вчений, який побував в цьому храмі, не може пояснити, як це відбувається. Залишається посилатися лише на божественні сили. Виникає питання, хіба Верховна Рада своїми постановами може змінити чудеса Божі, які підкреслюють благодать та правильність старовинного церковного юліанського календаря, за яким живе православна церква вже понад 2000 років, за яким жили та молилися наші славетні предки-козаки-запорожці? Звісно ж ні. А от міняти календар православних свят чи залишатися вірним традиціям своїх пращурів вирішувати кожному особисто, як то кажуть, кожному своє. Пам'ятайте та шануйте традиції ваших предків. І нехай допоможе вам у цьому Бог.